Тож граємо на добрий день татові, мамі і нашому прекрасному молодому. Граємо на добрий день бабцям, дякувати Богу, дочекали винувати внука. Граємо на добрий день братові, сестриці, а також нашим прекрасним дружбам. Граємо на добрий день близькі, далекі родині, всім сусідам, а також старості і старостівні. Яка ж в народі з Богом початися весілля. Слава Ісусу Христу! Слава. Дай Боже щасливо і бажаємо веселої і файної забави. Проситься до благословення Господа Бога, Матінки Божої, у всіх святих, у вас, тату, у вас, маму, у вас, бабцю, у вас, сестричко, просить благословити нашого молодого до святого шлюбу по першому разу. Благословіть. Я перший раз на до благословіння Господа Бога, Матінки Божої, усіх святих, у вас, тату, у вас, мамо, у вас, бабцю, благословити нашого молодого до святого шлюбу по другому разу. Благословіть. Я другий раз.